До Бога молитву нашого Господи. Господи, помилуй. Господи, ти що благословиш, благословляючи тебе, я свячусь тих, що на тебе надіюся. Спаси людей твоїх і благослови на світі твої. Освяти тих, що люблять величність добу твого. Прославлюй за те божественної сили твоєї. І не покидай нас, що на тебе надіємо. Подай спокій світлі твоєму, церквам твоїм, цілому українському народу і всім людям твоїм. Всякий, бо добрий дар, так і звершений дар, походить від тебе, Отця світла. І тобі славу, подяку і поклін віддаємо зім народом твоїм сином і святим духом, тепер і повсякчас, і по віки віки. Дякую.